Привіт, університет Шевченка! Дізнавайтесь прямо зараз, яку інформацію зібрала для вас команда ШТБ. Цього тижня навіть найуважніші студенти могли сплутати наш виш з університетом Карпенка-Карого. Театральний фестиваль «Катарсис» провів свій четвертий сезон. Маленька студентська ініціатива набрала дійсно потужні оберти. Цього року до університету завітали гості з Фінляндії, театральний критик видання «The Guardian» давав майстер-клас сучасного британського театру, а в конкурсній програмі взяли участь психологи, філософи, журналісти, юристи і навіть студенти механіко-математичного факультету. Організатори та актори розповіли про свої враження від «Катарсису-2015». З подіями на Майдані фестиваль зазвучав інакше, якщо в минулих роках було більше комедії, було більше розважального характеру вистав, стало більше психологічних драм, стало більше серйозного матеріалу для роздумів. Я гадаю, що студенти природньо відчули зміни у суспільстві і відчули необхідність це також продемонструвати в рамках нашого фестивалю. Bringing young students who have no like background in like studying theater to making theater, and I think that's really awesome. That's really great. Keep doing theater. Ви вже шукаєте роботу мрії чи чекаєте чарівного пенделя? Точніше, імпульсу. Так от, ярмарок вакансій «Імпульс» в КНУ вже відбувся 8 і 9 квітня. Приходити на ярмарок, а цей за ліком уже 13-й, варто всім, хто хоче дізнаватись про актуальні вимоги ринку праці. Різні відвідувачі, там, скажімо так, перші, треті курси, які приходять, просто дізнаються про вимоги, щоб розуміти, куди їм можна рухатись, да, що їм треба вивчити. Скажімо так, є студенти 3, 4, 5 курс, вони вже шукають тут стажування, тут є достатньо велика кількість компаній, які пропонують стажування, літні або зимові стажування для студентів. Ну і, само собою, є випускники або шостий курс, які приходять вже шукати роботу тут. Можна, звісно, просто поблукати між стендами компаній-учасників і спробувати зорієнтуватись щодо майбутньої сфери зайнятості. Але краще завчасно визначитись, чим би вам справді хотілося займатись. Варто пам'ятати про те, що якщо я там маю якусь освіту і хочу розвиватися або працювати в певній сфері, то не потрібно обирати по назві компанії. Потрібно кожній компанії, яка тобі імпонує, підходити і пропонувати свою позицію, свою кандидатуру. Шанс знайти ідеального роботодавця є у всіх. Головне – мотивація. У мене зараз перерва, тож моя мотивація – просто дійти до аудиторії. Але, в принципі, захід дуже корисний. Цікавлять, в принципі, і вакансії, здебільшого в сфері IT. От, особливо от компанія Materialize, наприклад. А також більшість студентів цікавиться тим, що можна от набрати ручок, олівців та інших канцелярій. На цей раз багато дізналися, що є такі компанії, що ми якби після отримання освіти або навіть під час отримання освіти зможемо кудись якби піти працювати. Яскравий шоумен, скромний волонтер та просто відкрита і красива людина. Сергій Притула в КНУ. 2 години студенти ставили питання про історію успіху, волонтерство та політичну ситуацію в країні. Гість знайшов відповіді для всіх і без перебільшень зачарував публіку своєю щирістю. Насправді це найкраще, що сталося за сьогоднішній день, в мене так точно. Сама форма подачі інформації просто чудова. Можна було погуляти 2 пари за цієї акції. Я дуже поважаю таких людей, артистів, публічних людей, які сьогодні можуть діяти на совість і можуть чесно, без цензури сказати про свою позицію. Цим людям не позичати красномовства, причому такого, що не позбавлене логіки та навіть британського шарму. Мова про учасників дебатного клубу, організованого, точніше, нещодавно відродженого на базі юридичного факультету. Командна рольова інтелектуальна гра, в якій виграє найпереконливіший в масштабах одного клубу, міста чи країни. Дебати зараз у Києві, вони активно і брухливо розвиваються. У нас є Федерація дебатів України, є Київське відділення Федерації дебатів України і відповідно. Ми в рамках співробітництва із ними, ми розвиваємося, граємо, йдемо на турніри, перемагаємо, ось тому так. Аргументи – головна зброя дебатерів. Проте навіть вони не можуть знайти доказів, чому не слід грати в цю гру. А от чому варто. Дебати вони дають не лише якісь ораторські навички, вони також нас виховують дисципліну, виховують також лідерські навички дуже сильно, організаційні. Тобто я б дебати приходила просто пограти, а стала лідером руху. Тобто британські партнери
парламентські дебати – це не просто гра, це ще одна своєрідна соціальна драбина. Несмотря на те, що у тебе розвиваються такі класні качества, як критичне мислення, как ораторское искусство и так далее. Самое важное – это действительно развивать себя. Но, несмотря на это, существует очень классное и большое дебатное сообщество, которое помогает тебе развиться еще в каких-то других сферах. Можно там найти действительно друзей, найти какие-то перспективы развития. Действительно очень интересно и очень классно. То есть приходите, знакомьтесь, общайтесь и развивайтесь. Дебати на юридичному факультеті відкриті. Чим користуються студенти інших вишів та просто любителі публічних дискусій. Дивно лише, що майбутніх адвокатів з КНУ можна перелічити на пальцях. Грайте в дебати щосереди о 19:15, а ще організатори запрошують на турнір «Юрспрінг» 25 квітня. Вся інформація в групі. Приготуйтесь до однієї з наймасштабніших подій цієї весни. Конкурс «Королева КНУ» виходить на фінішну пряму. ШТБ вдалося проникнути за лаштунки, побачити учасниць без мейкапу та дізнатись деталі проведення конкурсу. 16 учасниць ретельно готуються до головної події конкурсу, що відбудеться вже в травні. Доки репетиції не почали виснажувати дівчат, організатори провели фотосесію. Про особливості роботи з претендентками на корону ми поцікавилися у фотографа. В принципі, ми вибрали такий бізнес-кежуал, тому що ми хотіли показати не конкретно одежду дівчат, а конкретно их харизматичность, конкретно их лицо, там, внешность и тому подобное. То есть, чтобы не было не отвлекающего внимания на вот эти все детали по поводу вещей. Каждая девушка должна показать себя такой, какая она есть. И мы стараемся это подчеркнуть. В принципе, у нас это хорошо получается. Больше информации удалось дізнатись от организатора «Королевы КНУ». Мы, как и в том году, делаем это, в принципе, за свой счет. Есть как бы определенные, там, скажем, инвесторы, которые нам чем-то помогают. Но в большинстве это как бы за наш счет. По прошлому году эта штука обошла. Если курс был 8, не знаю, $1,005 точно это было в том году. То есть как будет в этом, пока не знаю. ШТБ продовжить стежити за підготовкою конкурсанток до битви за звання королеви нашого університету. Студентський журнал «Нонстоп» припинили фінансувати. Здавалося б, кінець, але, як не парадоксально, це стало поштовхом для розвитку видання. Воно розширило свої межі, і тепер це журнал для української молоді, а не тільки для студентів університету Шевченка. Гнучкішим та вільнішим став вибір тем, підбір учасників редакційної команди, графік роботи, та й сам журнал зазнає змін і трансформацій. Насправді ми більш якісь мотивовані і енергійні, мабуть, стали, бо відчули, що все в наших руках, і от ми самі от виборюємо своє майбутнє і майбутнє взагалі якось такої молодіжної журналістики. Але трошки ми, звичайно, плаваємо. Тобто, якщо там поки було якесь університетське фінансування, ми так стабільно там намагалися випустити там якісь випуски, то зараз от ми якраз збираємо, там вкладаємо всі сили на те, щоб дати людям знати про нас. У нас завжди була рубрика «Університет», і мабуть, цієї рубрики більш не буде. Трансформувалися рубрики, які були раніше в «Нонстопі», тобто там «Люди і місто», «Простір», «Досвід», «Саморозвиток». Вони в дечому будуть чимось схожі на ті рубрики, які в нас були раніше, і це буде трошки оновлений варіант. Нонстопівці шукають спонсорської підтримки, тому що мріють про стабільний тираж журналу. Друковане видання, воно якесь більш душевне. Коли ти от саме пригортаєш ці папірці, саме запах нового надрукованого примірника, це неможливо замінити саме інтернет-виданням. Тим паче, в нас буде все ж таки інтернет-версія для тих, хто, можливо, не має змоги купити наш журнал. Ми будемо старатися піарити наш проект ще більш сильними темпами і, сподіваюся, нас услышать не тільки київська аудиторія, а й вся Україна. Ми бажаємо успіху нашим колегам, а вам бажаємо гарного настрою і тільки приємних новин. Красивая тёлочка не касается каждого, а ШТБ касается каждого. Не смотри под ноги, а смотри ШТБ. Не смотри под ноги, а смотри ШТБ. ШТБ. ШТБ.